Після перерви судового засідання продовжено. З'явилися захисник та прокурор. Підозрюваний судового засідання та Ткаченко не з'явився. Будь ласка, захисник, які причини неявки підозрюваного судового засідання? Ткаченко Борис Ігорович перебуває в установі виконання покарання. До даного часу рішення про звільнення під заставу установи не виконано. Я, як захисник, не маю можливості впливати на установу і доставляти її в будь-який інший спосіб. Щодо можливості проведення судового засідання відсутності підозрюваного судового? Ну, щось я заперечую, вважаю, що він повинен бути, має право захистити себе з приводу тих обставин, які зазначені в клопотанні, висловити свою думку і заперечення. В тому числі відповідно до також вважаю, що участь підозрюваного є обов'язковою. Також відповідно до інформації внесена була застава, у зв'язку з цим конвой не зміг доставити. На даний момент відбувається процедура оформлення документів. Так, враховуючи на неяву судове засідання підозрюваного з поважних причин, суду повідкласти розгляд справи на завтра.